За час перебування в військовій частині А-1978 сержант, призваний по мобілізації Антонюк, характеризується як з позитивної, так і з негативної сторони. Грамотний військовослужбовець, не так прочитав, грамотний, кома, військовослужбовець, крапка. До виконання поставлених задач ставиться задовільно, але ініціативу при цьому не проявляє. Має необхідні знання, навички та організаторські здібності, але в повсякденній діяльності їх не застосовує. Відбулося чергове засідання по справі 22 бійців. Сьогодні досліджували, продовжували досліджувати характеризуючі дані по даній справі. Як виявилося, більшість службових характеристик не відповідає дійсності. Писав їх один з офіцерів частини Запоріжжя, до якого відношення ніякого хлопці не мають. Всі стомлені по даній справі. Серед хлопців є інваліди війни. Сьогодні декілька разів ставало погано одному з бійців, який є інвалідом другої групи. Не витримують хлопці цього всього навантаження, яке відбувається в суді. Справа поки що не продвинулася, бійців самих ще досі не допитано. Свідків, яких є більше 60 чоловік тільки зі сторони обвинувачення, теж ще ніхто не допитував і не викликав. Документи ще всі не досліджені, частину документів завернули прокуратурі. Тому поки що така буденна юридична іде робота по даній справі, нічого не відбувається. Перерва в судовому засіданні. Продовження судового розгляду справи, оскільки вже було погоджено попередньо із учасниками. 23 листопада цього року об 11 годині. Я думаю, що якщо ми так будемо слухати цю справу, то ще роки 2-3 вона буде слухатися.